41-го року в Баранівку вдерлися німці. Ніби небагато часу минуло за нового порядку, та вже до Баранівки долинули чутки, що в Дунаївцях та Ярмолинцях почалися облави на євреїв. Бібліотекарка з Баранівки Ярмолинецької тергромади Євгенія Залецька читає рядки з книги спогадів українців про Другу світову війну. Із її слів, тоді в селі переховували вчительку Софію Глузман, яка викладала в неї математику. Свекруха тоді сказала, коли ці чутки прийшли, що треба Соні щось робити, треба ховатися. Софія Борисівна каже, куди я можу ховатися, що я німцям зробила поганого, що я мушу ховатися. Вона каже, не знаю, куди маєш ховатися, вона каже, під землю. Ці штольні тут переховувалися. Я ще пам'ятаю, коли тут була дірка, коли зараз звірі жили, а вже зараз обсипалися. Оце отут був, отут вхід. Ходили, то от сюди була стежка. Онук Фросини Чорної, яка переховувала в штольні невістку, Іван Чорний народився після смерті бабусі. Про це місце в лісі, каже, дізнався від батька. Всі пори року він тут ходив, але коли ліс розвивався, коли листя, тут практично що місячні ночі, що такі темні ночі, в лісі весь час було темно. І це він... В одній руці пакунок там з цим обідом, там чи вечер, з їдлом, а друга рука це постійно, так він розповідав, що так вперед. У штольні Софію Глузман переховували 2 роки. Бабушка ходила з нею, ночувала, на день бігла в село. Коли там не вийшло, батько носив і їм, їсти от сюди ночами. Іван Чорний пригадує, після війни тітка часто навідувалася до них. Вони там згадували ті часи, і коли сутками там сидіти, коли приходив батько і виводив прогулятися, щоб розім'яти ноги, бо там весь час потрібно було сидіти і ще й тихо сидіти. Але ночі вийде там, і це ж недовго, походили трохи, він її сюди заводив, і баба так само, це дуже важко було. Це штольня. В цих штольнях от така сама, як там, але тут ще зберігся вхід. Вони не входять туди далі, вони так і горизонтально, більше 200 метрів. Історії жителів Ярмолинецької тергромади, які переховували євреїв під час Другої світової війни, досліджує директорка Ярмолинецької центральної бібліотеки Олена Слободян. Розповіла, спілкується з людьми та вивчає історичні документи. З її слів, єврейські общини в нинішній Ярмолинецькій громаді з'явилися в 16 столітті. У 1939 році вони, зокрема, складали 60% жителів Ярмолинець. Коли прийшли до нас нацисти, вже в жовтні місяці вони створили гетто на території містечка Ярмолинці і зганяли сюди всіх євреїв з Дунаєвеччини, Городочини, частково Смельницького району. І наше населення бачило те все, ті всі жахи, які проходило, і вони надавали допомогу, ж переховували. Результати досліджень разом із колегами з пошукової роботи Олена Слободян планує об'єднати в одному виданні. Я думаю, що до жовтня місяця, це буде річниця Голокосту, саме тоді, коли створилося гетто на нашій території, ми вже опрацюємо і зробимо такий буклет. Добре. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.